По російським окупантам на острові Зміїний вогонь! Не витримавши вогню наших артилерійських, ракетних та авіаційних ударів, окупанти залишили острів Зміїний, повідомив сьогодні головнокомандувач ЗСУ. Окремо Залужний зазначив, низький уклін конструкторам та виробникам української самохідної гаубиці «Богдана», яка відіграла важливу роль у звільненні острова. І від нас уклін. Ну і давайте розбиратися, хто ж така ця «Богдана». Перша українська САУ, що розроблена під натівський калібр 155 мм. Розробка почалася у 2015 році. Ви ж знаєте, за чиєї каденції, так? 24 серпня 2018 року установка брала участь у параді до Дня Незалежності України і на той час вже була готова до виконання бойових завдань. Але влітку 19-го проект був зупинений, фінансування анульоване, а випробування заблоковані. Ким заблоковані? Чому заблоковані? Чекаю на ваші версії у коментарях. А я просто ще раз хочу подякувати Порошенку, що запускав такі важливі програми, Залужному, що використовує здобутки, а нашим героям, що женуть русню назад на болота. Слава Україні!